Два роки в ефірі. Телебачення «Карпати» відзначає чергову річницю виходу в національній цифровій телемережі Т2. Наша поява на світ збіглася з реформуванням засобів масової інформації, тому у цьому році ми стали на шлях перетворення державного мовлення у суспільне. Івано-Франківська ТРК «Карпати» стала однією з 26 обласних телерадіокомпаній, які домовились не обслуговувати політичні чи фінансові групи, співпрацювати з владою на засадах невтручання в редакційну політику, контент та стратегію телерадіомовлення визначати потребами суспільного розвитку України. У наступному році ми плануємо продовжувати розвивати телепроекти, а головне – створити компетентну службу новин. Я би назвала цей рік мистецтвом маленьких кроків. Ми йдемо маленькими кроками, це так. Але ми рухаємось, і це найважливіше, що ми не стоїмо на місці. Дуже важливим був, на мою думку, саме наприкінці року медіа-тренінг, який пройшли всі наші журналісти по створенню служби новин. І ми просунулись до створення служби новин. Це має бути багатофункціональна служба новин, яка би давала можливість отримувати новини і на інтернет-платформі, на телебаченні, на радіо, так, як задумувалось. Дякуючи колективові, дякуючи і головному редактору, і програмному директору, і всім журналістам, і всім технікам, і всім операторам, і всім юним молодим, все-таки нам вдалося не всупереч, можливо, і навпаки, і завдяки, і всупереч відпрацювати такий, знаєте, мені видається, добрий, гарний просвітницький, просвітницьку позицію, інформаційну позицію, моральну позицію, і зрештою позицію, яка десь йде на людину, зосереджена на людину, як основний Божий об'єкт і загалом як соціальний об'єкт державі. І тому дякувати Богові, що в нас з'явилися дуже цікаві програми. Це прямий ефір і по суті, і лейтмотив, артефакти, і вершки, і карта Прикарпаття, і, звичайно, говорить Івано-Франківськ. Саме цього року на АТБ «Карпати» стартували кілька потужних проєктів. Деякі, як от карта Прикарпаття, отримали нову якість. Це улюблене місце відпочинку багатьох івано-франківців. Однак знаковим для міста в Межиріччі воно стало давно. Просто перейшовши тут дорогу, формально ви попадаєте вже в інший населений пункт під назвою Вовчинець. Пані та панянки зібралися, аби покружляти у повільному вальсі. Ведуча авторського проєкту «Вершки» Наталія Цепліцька переконує, що світське життя на Прикарпатті вирує. Проєкт справді про світське життя, тобто відбувається у форматі інтерв'ю з зіркою, як всеукраїнського рівня, були навіть і світового рівня. Ну, надзвичайно цікаво проводити розмову з такими людьми, які вже досягли багато у своєму житті, і вони з радістю діляться досвідом. Це надзвичайно цікаво. І тішить те, що, в принципі, на Прикарпатті зараз якраз починає розвиватися оце світське життя. Дуже багато красивих заходів, зокрема, Галицький бал вже традиційно відбувається в Івано-Франківську. Цікаво і захоплююче прийти і поглянути, як ведуть себе панство, пані та панове, власне, в Івано-Франківську. Ми дійсно хочемо зруйнувати той стереотип провінційності. От всі говорять, о, це провінція, це так собі, щось таке десь там. Я насправді того й повернулася зі столиці, з навчання, бо я сказала, що я хочу в Івано-Франківську робити щось неймовірне, щось цікаве, щось хороше. Принципово новий погляд на сучасну українську літературу крізь об'єктив телекамери від нашого колеги Богдана Ославського. Нестандартна літературна програма «Кома» стала справжнім вибухом в ефірі ТРК «Карпати». Стрекотіння коників, струнна засідка комарів. І далі жоден гучніший звук усе ще не долинає до будь-яків кордону, до річки від мене закритої, до галявини за будинком культури. Ми не просто собі говоримо про літературу, ми беремо текст автора і знімаємо на нього, не побоюся сказати, короткометражку, там на 3 хвилини, на 5 хвилин. Ми відмовилися від традиційного інтерв'ю в студії, коли щось там балакає. Ми для кожного автора шукаємо інші локації. І хоча ми з усіх сил намагаємося працювати за новими стандартами, демонструючи прозору журналістику, дещо все-таки лишаємо за кадром. Івано-Франківський міський суд продовжив термін... продовжив термін... як там було?
Продовжив термін набору присяжних. Проходьте, проходьте. Яка стаковточка? Можна? В Івано-Франківську можна придбати яли. Основна мета – це привернути увагу до української пісні в такий нелегкий для країни час. З річницею телебачення нас вітають друзі та колеги з Донбасу. Сенсі 2 роки. Ну, що таке 2 роки? За 2 роки у дитини виростають 20 зубів. Так вони молочні, але свої. Для мене 2 роки – це гарантійний строк обслуговування айфонів. 2 роки. Саме стільки працює Івано-Франківська телерадіокомпанія «Карпати». В серці іскра промайнула, десь народися Господь. Хотілося б привітати наших колег з їхньою річницею. Сказати, що ми такі ж самі, як вони, такі ж самі молоді. Нам всього тільки 2 роки. Так що у нас і у вас однакові проблеми і питання. І нехай цей благословений Бога пройде через всю Україну від сходу до заходу і придасть тепло наших сердець всіх мешканців Донеччини. І так само зігріває ваші душі і просвітлює ваше слово і ваше натхнення. Божих благословень. Нам 2 роки. Ми робимо лише перші кроки на шляху становлення Інституту суспільного мовлення в Україні. Проте вже у новому році наші глядачі можуть сміливо розраховувати на справді чесну та об'єктивну інформацію та цікаві новини, яким ви зможете довіряти.